Ми вирішили трошечки щось пошукати в інтернеті і знайти якісь цікаві теми, які будуть стосуватися Японії. І ось що ми знайшли. Слід зазначити про те, що зайвим не потрібно говорити, що наша культура та японська, вони відрізняються одна від одної за своїм змістом. Тому і для того, щоб не виглядала наша присутність таким невігластом, потрібно знати про деякі речі, які можуть засмутити японців. Тож, чого потрібно уникати і що не потрібно робити у Японії, ми зараз вам і розкажемо. Бам, барбі, я-я. Якщо збираєтесь одягти кімоно, робіть це правильно. Одна з найприємніших речей в будь-якій подорожі – це можливість зануритися в іншу культуру і долучитися до неї. У Японії це можливо без кімоно. Якщо ви везете його додому як сувенір, можете сміливо пропускати цей пункт. Халат, він і в Африці халат. Одягаючи кімоно в Японії, слід запинати лівий край поверх правого. Якщо зробити навпаки, це може здивувати місцевих жителів, якщо на вас будуть показувати і шушукатися. Так роблять лише набіжчики, тому права пола поверх лівої вважається поганою прикметою. Ну, ти розумієш? Тобто це ти можеш зробити, це абсолютно не задумуючись, абсолютно випадково. Знаєш, з приводу звички, тому що я зараз згадала, як взагалі зав'язуємо, ми зав'язуємо право на ліву. Тобто, і якщо ти дійсно вдягаєш якийсь такий традиційний одяг, я думаю, одяг будь-якої країни, думаю, треба спочатку запитати та бути уважним, щоб дійсно були всі традиції, все було добре. І щоб, знаєш, як ти сказав, не шушукались за спиною. Занурюйте суші в соус правильним боком, хоча і ще раз повтори. Занурюйте суші в соус правильним боком. Ти розумієш, навіть про це ніколи не задумувалася, не замислилася, що якось можна правильно і неправильно. Не спробувавши суші, будучи в Японії, цілковите блюзнірство. Чи можна уявити щось смачніше, ніж нігірі в країні їх винаходу, приготовані за традиційним рецептом? Однак, будьте обережні. Не можна вмочувати суші в соус рисом. Потрібно це робити стороною розрізу. А по-перше, подібне свинство ображає шеф-кухаря. По-друге, на батьківщині суші прийнято подавати соус в загальному посуді для всіх, що сидять за столом, залишаючи в ній зерна рису, що неодмінно будуть падати ви проявите неповагу до своїх співтрапезників. Слухай, я так зрозуміла, що є стіл, є компанія. Тобто навіть якщо це близькі люди, і якщо ти якось неправильно зануриш... Це якась гігієна, можливо, у них там така підкреслюється. Я, чесно, я не зрозуміла, як таке правильно це робити. Я думаю, що... Ну, рис не має плавати в соусі, я так розумію, тому що це, можливо, якось некультурно чи нечемно до тих, хто, можливо, ці суші з тобою, наприклад, їсть зараз. Ну, знаєте, я з вами поділюся таким... Так, вже таке є життя, що коли я занурюю сушену до соєвого соусу, вона завжди, ну, у 90% випадків, вона якось там розвалюється. Я думаю, що в Японії треба, якщо ви знаєте, що у вас якось паличками ви не вмієте, або якось вона там, ви здогадуєтесь, що вона розвалиться, то, думаю, краще попитати окремого якогось такого... Як це сказати, піалочку якусь для цього соусу, щоб, знаєте, нікого не образити. Ще одне правило: не залишайте палички в тарілці з рисом. Якщо не хочете ловити на собі зловісні погляди, кладіть палички на спеціальну підставку. Мені цікаво, які можуть бути зловісні погляди, якщо ми приблизно тиждень. Тиждень назад, коли розглядали тему, чим відрізняється японець, кореєць від китайця, кажуть, що японці взагалі вони дуже вміло та вправно вміють приховувати свої емоції. І навіть коли вони можуть скуштувати ту чи іншу страву, дуже складно зрозуміти по їхньому виразу обличчя, чи сподобалася їм їжа, чи ні. Тож, які тут зловісні погляди маються на увазі, я не зовсім знаю. Тому що японці вони взагалі не агресивні, вони дуже спокійні. Але тут є такі поради, я, напевно, думаю, що це робив компетентний фахівець, який все це занотував. Залишені в тарілці з рисом, вони символізують палички, про які ми говоримо зараз. Запрошення смерті в такому вигляді зустрічаються лише на похоронах. Ось до чого ми дійшли. Ось такі тут є тенденції, традиції, які потрібно знати, перш ніж куштувати цю страву. Ось багатьох суші-барах, ресторанах є дійсно така спеціальна підставочка для цих палиць. Тобто є, і ти її можеш користуватися. Але в більшості ти їх на соєвий соус та ото і все.
Також не слід використовувати палички не за прямим їх призначенням, махати ними, вказувати на щось або тим більше когось протикати ними. Забобони тут ні до чого, звичайна ввічливість та повага. Не сякайтеся на публіці. Це здається дивним, оскільки шморгати носом тут звичайне явище, що не викликає жодних емоцій. А от щоб прочистити носа, потрібно відійти на безпечне місце. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Це правило, це загальні правила, це культура, нормального тону в будь-якому місці, де ти знаходишся. Не залишайте черевих у ресторані. Це я, до речі, чув. Ми про це вже трошечки говорили, про як залишаються чайові в різних країнах світу. У Японії вважається, що людина, яка отримає зарплату, зобов'язана якісно виконувати свою роботу без усіляких стимулів. Не дивуйтеся, якщо вам повернуть залишені гроші та ще й образяться. Що ж саме стосується і купівлі сувенірів на ринках, не здумайте піти, не взявши здачу. Це може розцінитися як образа. В принципі, хтось одного разу навіть казав, якщо, наприклад, вам уже настільки сподобалась там їжа, яку ви замовили собі у ресторані, краще за все зробити якийсь сувенірчик на згадку. І в жодному разі це не конвертувати у валюту. І ще одне правило – не паліть та не смітіть. Чого категорично не слід робити в Японії, так це поводитися як удома. Палити тут дозволяється тільки в спеціально призначених для цього місцях. А слава Богу. Якщо б це було у нас, я був би такий щасливий. Мені так інколи дратують певні люди, які ось так можуть стати біля тебе і палити, абсолютно тобі не переймаючись, чи подобається це тобі, чи ні. Якщо поліцейський зловить вас на вулиці з цигаркою, готуйте гаманець. Ти от зачепив от таку тему, знаєш, дуже, кажуть, популярно, багато людей, ну, дійсно, як от роблять, так стоять собі і так далі. А якщо навіть коли йдуть от від метро або на метро, тобто ти цим це дихаєш, і якщо в нас би був такий закон, що не треба палити на вулиці, а тільки в спеціальних місцях, я б була б дуже рада. Я б був безмежно щасливий, тому що взагалі навіть подейкують і говорять про те, що ось таке ненав'язливе куріння, тобто як коли ти сподихаєш той дим, який вже випустили, можна сказати, на зовні, він набагато шкідливіший. Пасивне куріння. Пасивне куріння, ніж той сигаретний дим, який зловживає людина, що палить. Смітити теж не прийнято. Як не дивно, але урни не зустрічаються на кожному кроці. Ми вже про це говорили з Оленою Купрановою. Вона казала, так, дійсно, з урнами і зі смітниками там дуже все складно. Тому якщо у вас і накопичується якесь сміття, його потрібно носити при собі. Тому якщо захотілося перекусити в малолюдному місці, доведеться нести упаковку до найближчого місця скупчення людей, щоб викинути. Інакше, знову-таки, на вас чекає штраф. Ну, знаєш, для мене це дуже незвично з приводу ось смітників. Ми з тобою поговорили, що здається, що набагато комфортніше відразу ось взяти та викинути, знаєш, для нашого менталітету у смітник. А ось носити сміття з собою, чекати того моменту, коли ти знайдеш цей смітник, це дуже тяжко. Але в будь-якому випадку, в будь-якому разі, ну, смітити не треба. І, тобто, бажання, знаєш, дійсно донести це до смітника, це є. І якщо їх мало, але що так уже склалося, головне, щоб, знаєш, було чисто і неважливо, скільки смітників є. Далі, останнє правило. Розувайтеся перед входом у будинок. Дивні японці, схиблені на чистоті, не люблять заносити в будинок вуличне сміття. Перед входом вам запропонують капці, в які слід перевзутися, не ступаючи босими ногами на килимок. Я пригадав про те, що дуже часто нам пропонують бахіли. Саме бахіли, до речі, з Японії начебто і пішли, тому що це ось така традиція для того, щоб будь-який будинок, куди ти потрапляєш, ти маєш якось поважати господаря цього будинку, ну і, звичайно, також не смітити у домі твого гостя, вірніше, не твого гостя, а коли ти в гостях знаходишся. Дуже хочу додати, що це така традиція, коли до тебе в гості приходять гості, то дійсно вони розбиваються та одягають капці. Дома у кожного є там капці, привезені з різних готелів для того, щоб саме дати своїм гостям, щоб вони не ходили босиком. І от в Америці, там дійсно, як не бачу у всіх фільмах, вони взагалі вдома, вони не розбиваються. Вони можуть
цих тапцях, які вони ходили цілий день по вулиці, сісти на диван та ноги туди запрокинути, у них такої взагалі звички немає. Вони в домі завжди ходять у взуті, в якому вони були на вулиці. І бачиш, як Японія з України в цьому дуже схожа, тому що коли в нас, слухайте, це ж, знаєш, це коли доктор приходить додому, знаєш, от я пам'ятаю, що він ніколи не розвивається, знаєш, от в такому плані, але завжди там щось якось витри свої ноги, щоб, не дай Боже, ніякого бруду не занести. І якщо ти, прикинь, до тебе прийшли гості додому, і всі вони взуті, то це ж скільки прибирати. Потім ти їх як взуєш, так конкретно. Ця традиція, я за, вона мені подобається, і що в Японії так само, як у нас, то це дуже круто. І ще є один тут такий підпункт з приводу роззування. Якщо це випробування, про яке ми щойно згадували, з приводу того, що потрібно роззуватися та змінювати одежу, чи можливо просто босоніж ходити, якщо це ви пройшли, не поспішайте радіти. Всередині будинку вам можуть запропонувати ще одні капці для відвідування туалету. Це також дуже розумна річ. Головне, не переплутайте. Якщо ви удостоїтесь честі бути запрошеним в кімнату з татамі, спеціальними матами або циновками, не здумайте ступити на них в будь-якому взагалі взутті. Гіршої образи для господаря будинку важко придумати. Мені здається, що можливо там і до туалету, і до кухні, в кожну кімнату потрібно капці, і ще раз капці. Абсолютно на всі, напевно, що випадки життя. Ну, слухай, якщо ти прийшов в гості до своїх друзів, до своїх знайомих, я думаю, що вони тебе без кого пояснять, що, де, як, і якщо ти десь там щось не путав, вони, знаєш, пробачать. Якщо ви дійсно прийшли в гості до незнайомих вам людей, ви прийшли вперше, я думаю, вони також розкажуть, і краще, щоб не натворити, знаєш, того лиха, краще ще раз запитати, ще раз таки, що ж для цього цікавце сказати, Боже, я от так запутався, і все ж таки слідувати тим традиціям, порядку того дому, в якого ви зайшли в гості, та щоб господарі та ви був чудовий день чи вечір, і всі були щасливі та довольні. Так, дійсно, для того ми і робимо ці поради. Ну, в принципі, якщо щось ми не назвали, чи, можливо, не занотував сайт TourSuite.info, звідки, власне, і був взяти весь цей матеріал, коли ви повернетеся, по-перше, ви будете вже озброєні культурно і будете знати, як себе поводитися. Ну і, звичайно, також зможете нам розповісти, чи співпадає дана інформація, про яку ми зараз вам розповідали, чи, можливо, її чимось можна доповнити якимось іншими порадами. Якщо все це відбудеться, будемо раді, якщо ви залишите ваш коментар під цим відео на нашому YouTube-каналі. Ну і, звичайно, також, можливо, поставити якусь тему, яка стосується чи то Японії, чи то якихось інших країн на нашій сторінці у Фейсбуці Бамбарбія ТВ. Бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам.